Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Ну, тим часом, те, що так само турбує Росію не менше, це проникнення різноманітних груп, військових озброєних груп на територію Росії. Ця практика відновилася у Білгородській області. Вчора спочатку з'явилися повідомлення на російських Z-пабліках, телеграм-каналах різноманітних про те, що у селі Старосельє на межі, власне, Білгородської області та України, це ближче, до речі, до Сум, не до Харківщини, де часто там в районі Шебекіно, Грайворона і так далі відбувалися зіткнення. Це ще одна ділянка кордону. Так, там проникнули, спочатку росіяни не могли зрозуміти, хто, але вже після того, як згодом з'явилася позиція стосовно цього інциденту Легіону Свобода Росії, російського добровольчого корпусу, стало зрозуміло, що насправді відбулося. Справді, це операція Легіону Свобода Росії, який повідомив про новий рейд на російську територію, на Білгородську область. Яка ж позиція цього підрозділу, що, власне, звільнення Росії від путінського режиму – це завдання, яке перед собою це формування ставить, тобто російські добровольці, які воюють зараз на боці Збройних сил України, чи Сил оборони, якщо ширше говорити, в Україні. І от вони провели близько доби у Білгородській області, перетнувши одну із ділянок кордону між обома державами. Яку ділянку кордону вони не уточнюють, але от якраз із російських джерел знаємо, що це був район Старосельє, села, це якраз Сумщина, межує із Росією. Відповідно, припускаємо, що саме там це відбулося, ця бойова збройна сутичка, вогневий контакт із російськими прикордонниками, про те, що така битва, так, такий бій відбувся, про це писали і росіяни самі. Якраз Легіон Свобода Росії повідомляє про те, що поставлені завдання виконані, які саме не уточнено, але, власне, російська сторона зазнала втрат, противник зазнав втрат у живій силі і техніці, сказано у повідомленні якраз Легіону Свобода Росії. Ну, і, відповідно, теж уточнюють, що всі легіонери, тобто всі ті, хто брав участь в цій операції, цілі і неушкоджені. Що важливо, додають також, що такі рейди на території Росії будуть продовжуватися і можуть спалахнути такі ситуації в будь-який необхідний момент. І, звичайно, що росіян про це ніхто попереджати не буде. І такі операції, звісно, дуже росіян дратують, напружують, оскільки весь периметр кордону їм перекрити дуже складно. І все це, от за словами тих же так званих воєнкорів російських, відволікає значні сили, увагу, концентрацію від подій на фронті безпосередньо на тимчасово окупованих територіях України і на лінії зіткнення. Там доводиться все-таки перекидати якісь ресурси, аби тримати кордон на замку. Крім того, це значно псує росіянам інформаційний фон і лінію пропаганди, яку вони просувають. Тому якими локальними, там, можливо, незначними у порівнянні із подіями на фронті от такі операції здавалися, вони суттєво ворогу дошкуляють, і це важливо. Такі от рейди на російську територію, вони корисні, і вони будуть, як бачимо, продовжуватися і далі. Отож, маємо пояснення, що саме відбулося на території Білгородської області. Це якраз операція Легіону Свобода Росії. Ну, а стосовно фронту, маємо ще одну цікаву інформацію, вона наразі не підтверджена, тому поки, як то кажуть, рано радіти, але з'явилися кадри, зняті біля Токмака, і стверджують, зокрема, декілька великих телеграм-каналів, які пишуть про фронт, про те, що, можливо, ймовірно, росіяни збили свій літак біля Токмака. Принаймні, робота ППО, якесь влучання в небі там зафіксовано, і нібито об'єкт достатньо великий, аби вважати, так, чи припускати, що це був літак збитий, однак жодних повідомлень поки що у спеціалізованих, скажімо так, пабліках російських, які пишуть про такі події, той же Fighter Bomber, я не зустрічав таких підтверджень. Будемо, власне, чекати таких повідомлень або ж роз'яснення, що відбулося біля Токмака, тому що, ну, тут легко видати бажане за дійсне, нам би дуже хотілося, аби російських літаків у небі
Запорізької області, наприклад, ставало менше, щоб їх збивали частіше. Це відбувається час від часу. Що ж відбулося біля Токмака, поки що таємниця. Ну, але пишуть, що от одна з версій, яка гуляє, що росіяни збили свій власний літак. Ну, тим часом наші військові продовжують наступальні дії якраз на Токмацькому напрямку, в районі Роботиного, Вербового, Новопрокопівки. І там є успіхи у наших сил, продовжується закріплення наших військових, зміцнення наших позицій на околицях Вербового. Бої точаться вже у межах цього населеного пункту. На підході до Новопрокопівки, на околицях до цього села, так само продовжуються бої. Про це все повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку.